Фестиваль ковальського мистецтва «Гамора» 2018 днями відбувся в селі Лисичево Іршавського району. Розпочали захід традиційною урочистою ходою учасників, ковалів та гостей, які крокували колоною до самої кузні. Дорогою їх гостину запрошували місцеві жителі до накритих столів, встановлених прямо на узбіччі. Раді вітати вас у нас. Перший день фестивалю після капітального ремонту урочисто відкрили музейну кімнату кузні Гамора, яка, до речі, вважається єдиною діючою кузнею в Україні. Партія вернула, що червоний вчора. Також зі сцени представники влади звернулися до присутніх словами вітання. Я хочу подякувати управлінню лісового і мисливського господарства, який приклав зусилля для того, щоб привести сьогодні цей музей у такий вигляд, що до нього буде приємно зайти всім гостям, хто його ще не бачив. Я сьогодні з великим задоволенням сьогодні присутній здесь на цьому традиційному фестивалі. І я можу казати, що у нас сьогодні обновлена Гамора, тому що, правда, добре попрацювали. А хто вміє добре попрацювати, то я думаю, що сьогодні добре відпочинок. Гостей заходу своїми виступами розважали фольклорні колективи. Серед них були навіть артисти зі Словаччини. Я родилася тут, в цьому селі. Зараз я проживаю у Словаччині, у Кошицях. А ми грабіна ансамбль. Це з села Міслава, що біля Кошиць. Ми маємо дуже-дуже давну традицію. Дивіться, які в нас чудові костюми, старі. Ми щиро бережемо свою культуру, несемо далеко. От і до вас завітали. Хочемо вам тут показати наші традиції з грабини з Міслави, яке від року 1955 наш собор презентує в освіті. Учасники фестивалю «Радо» демонстрували своє ремесло, виготовляли знаряддя та сувеніри. Ковалі кажуть, на Гамору приїхали зовсім не для того, щоб позмагатися, а скоріше, щоб добре провести час, поспілкуватися з однодумцями та обмінятися досвідом. Це вже не перший раз, це вже десь сьомий раз ми сюди приїхали, нас запрошують офіційно. Це просто пам'ять, що не пропадає така робота, професія, як кузня. І другим поколінням є що показати. Кожен рік щось виробляє спеціально для цього фестивалю. Хто що вміє, тот і то виробляє. То все приноситься сюди. Ну, там у музеї в нас виставлені свої речі, які там куються. Ну, а кожен рік це є як праздник для нас всіх ковалів. Організатори кажуть, святом залишилися задоволені, адже традиційний та вже давно відомий за межами Закарпаття фестиваль «Гамора» 2018 щороку стараються удосконалювати, щоб приємно здивувати та подарувати позитивні емоції присутнім.